У ніч проти понеділка Росія знову вдарила по Україні дронами камікадзе. Про це повідомив речник командування повітряних сил Юрій Гнат в етері загальнонаціонального марафону. Каже, що попередньо запускали 15 безпілотників. 13 із них знищено протиповітряною обороною різними вогневими засобами. Запущено дрони саме з північного напрямку, так, дрони камікадзе «Шахет». 136-131 іранського виробництва. Атакували центральні, східні області.